Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює». І тема сьогодні дійсно хвилююча, тому що ми продовжуємо спілкуватися з вами щодо призначення субсидій на житлово-комунальні послуги. Сьогодні з нами в студії Таміла Володимирівна Сербульова, заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Доброго дня вам. Доброго дня. Дякую, що завітали до нас, тому що тема дійсно гаряча. І минулого разу ми, звісно, що не встигли відповісти на всі питання. Я нагадую, що у нас працює телефон, прямий телефон до студії 76 92 42, номер цього телефону. Періодично він буде висвічуватися на наших екранах, тому телефонуйте, якщо у вас хвилюють якісь питання щодо призначення субсидій, особисто за вашим призначенням, і обов'язково ми відповімо на всі ваші запитання. Отже, зараз вже коли йде призначення субсидій, ми вже говорили про те, як призначаються субсидії, що, на які питання зараз вже хотіли б ви звернути увагу наших глядачів, взагалі громадян, які планують собі призначити субсидію, яких помилок основних припускаються? Взагалі на сьогоднішній день по Миколаївській області прийнято вже заяв за новим, за спрощеним порядком призначення, майже 13 тисяч. З 13 тисяч більше 2 тисяч – це заяви ті, які приходять через поштове відділення, то вони з помилками і спеціалістам управлінь необхідно визивати цих людей для того, щоб уточнюючи дані брати. Тому на сьогоднішній день велика, я так вважаю, проблема – це в заповненні заяви та декларації. Взагалі тих, які передаються до управління через пошти. Також, якщо людина не може або є сумніви для того, що вона буде, як вона буде заповнювати цю заяву, то необхідно взагалі звернутися до управління соціального захисту, де фахівці нададуть роз'яснення, допоможуть заповнити ці заяви. В управліннях, якщо людина отримала пакет документів, заяву та декларацію, це не значить, це не визначає те, що більше заяви та декларації вона не отримає. Вона може звернутися до районного або міського управління соціального захисту і управління забезпечені бланками заяв та декларацій і заповнити вже за допомогою спеціалістів управління. На минулому ефірі ми зупинилися на питанні, якщо у житловому приміщенні зареєстрована особа, яка не працює, чи матиме така родина право на субсидію? Так, в спрощеному порядку це передбачено. Якщо людина не працююча, то раніше не розглядалось питання призначення субсидій. З 1 травня ця родина, ця сім'я буде мати право, якщо є працездатна особа, яка не працевлаштована. Але при призначенні субсидії буде братися прожитковий мінімум для працездатних осіб – це 1218. Тобто все одно буде враховуватися, так? Да, при так, нарахуванні, як нібито людина має дохід. Працює, так. Да. А для цього обов'язково перебувати на обліку в центру зайнятості? Ні, якщо при минулій постанові потрібно було перебувати або в центрі зайнятості, або бути працевлаштованими, то на сьогоднішній день людина може, в сім'ї може бути особа, яка не працевлаштована працездатного віку, і звернутися на загальних умовах для призначення, для розгляду призначення субсидії. Якщо таких осіб декілька? Це не вплине на саме призначення субсидії. Тобто в даному випадку буде взята довідка про склад сім'ї, працює особа або не працює, це вона прописує в декларації про доходи. Тобто якщо є доходи за минулий рік, включаються доходи. Якщо доходів ні, не було, то в декларації, при заповненні декларації особи повинні заповнити, що вони не працювали та доходів не мали. Я хотіла би сьогодні ще раз наголосити, щоб ви ще раз пояснили нашим глядачам, як саме обраховується
обов'язковий платіж. Що це таке і який розмір він складає? Обов'язковий платіж обраховується за попередній рік, тобто якщо особа, якщо сім'я сплачує більше свого сукупного доходу, середньомісячного сукупного доходу, то вона має право на субсидію. Обов'язковий платіж – це та сума, вона розраховується індивідуально для кожного домогосподарства. Тобто це враховується, як я казала, доходи, кількість членів сім'ї, визначається цей відсоток обов'язкового платежу. Якщо, припустимо, сім'я з трьох осіб, береться дохід за попередній рік, ділиться на кількість місяців, тобто на 12 місяців, і на кількість членів сім'ї. Це буде середньомісячний сукупний дохід на одного члена сім'ї. І далі за формулою це він потім ділиться на 1176, ця сума визначена в державному бюджеті на 15-й рік, на 2 і на 15. Це і буде відсоток, обов'язковий відсоток платежу даної сім'ї. Ну, взагалі, я думаю, що це не потрібно розраховувати кожній сім'ї. Сім'я може звернутися до управління соціального захисту, надати необхідні документи, і їй буде все обраховано. Скажіть, будь ласка, якщо людина, яка проживає, не може особисто, ну, відправити по пошті, це зрозуміло, але особисто вона все ж таки не може звернутися до установи соцзахисту. І чи передбачено в цьому випадку, але вона не користується при цьому послугами соціальних працівників? Ну, в даному випадку особа повинна звернутись до управлінь соціального захисту особисто. Тобто вона заповнює заяву, декларацію особисто. Тому вона повинна звернутись. Для того, якщо є причини, по яким людина не може звернутись до... Це може бути обмаль часу. Наші управління працюють з подовженим робочим днем, без обідньої перерви, а також вони працюють до 15-ї години в суботні дні. Тому є телефони гарячих ліній в кожному управлінні, тобто людина може записатись на прийом в зручний для них час. Якщо це інвалід першої і другої групи або особа, яка не може самостійно пересуватись, то в даному випадку до цих осіб спеціалісти можуть вийти самі. Дякую за відповідь. У нас дзвінок до студії. Доброго дня, ми вас слухаємо. Представтесь, будь ласка, як вас звати? Скажіть, якщо чоловік працюючий і пенсію отримує, то він субсидію може одержувати? В данном случае сказать, может он или не может, это в данном случае ваши доходы. Если доходы позволяют, если вы платите больше, чем ваш среднемесячный совокупный доход, тут независимо от того, получаете ли вы пенсию, единственное, что вы должны указать свой заработок, а размер пенсии управления соцзащиты берут самостоятельно в базе данных. И если общий размер позволяет, субсидия будет назначена, независимо от того, получаете вы пенсию и зарплату или одну зарплату. Скільки часу, дякую вам за дзвінок, по-перше, і прошу звертатися за номером телефону, вказаним на екрані. Ви можете до нас зателефонувати і задати питання, яке вас хвилює з цього приводу, з приводу призначення субсидій. Скажіть, будь ласка, який час взагалі займає розгляд поданих документів і призначення субсидії? Взагалі, якщо подана і заява, і декларація без помилок, без пропущення, тобто все в порядку з документами, робляться запити до організації надавачів послуг. Призначається субсидія протягом 10 днів. Якщо це запити, то вони перевіряються протягом 2 місяців. Дякую. І в нас знову дзвіночок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Алло, доброго дня.
мобільному районі, квартири прописаних на 4 чоловіка. Живу одна. Вот дети живут отдельно, прописаны у меня. Мне могут дать субсидию? Зрозуміло ваше питання. Дякую за дзвінок. Значит, в данном случае, если дети проживают в другом городе, нужна справочка, подтверждающая о том, что они проживают в другом городе, ну, как бы, или там, может быть, учатся, или военные проходят службу. Подтверждаются документально, что они проживают отдельно. Это те, которые зарегистрированы и не проживают. Приводятся в соответствие лицевые счета в предприятиях, которые предоставляют услуги, и субсидия будет назначена. А если они проживают в том же городе, где... Если проживают в том же городе, субсидия в данном случае – это не повод для назначения субсидии на одного человека. Будь ласка, слухаем, у вас снова звонок у нас. Алло. Это город Николаев, пенсионер Мирослав Федорович. Мне дали за апрель субсидию. Но я оплатив за газ уже в полном объеме. А куда теперь мне вот эти деньги, что... Ну, на субсидії за апрель місяць мені назначили. Дякуємо вам за дзвінок і за запитання. Отже, якщо вже нарахована субсидія, але пішла проплата за цей період. Будет сделано перерасчет. То есть, если человек обратился, субсидия уже назначена, есть обязательный платеж, человек знает о том, сколько он должен платить и сколько он заплатил, будет сделан перерасчет в организациях, на давачах послуг, в том же ГАЗе. І на послідуючий період він буде платити менше. Мирославу Федоровичу потрібно спеціально звертатися до цієї установи, чи вони самі перерахунок? Вони самі. Тобто підприємство заплатили раніше, ніж підприємство побачило назначення субсидії, буде зроблений перерасчет, і вже коли, при тому, якщо це город Николаїв, отримують повідомлення про проплату, і там це буде все учитано. Дякуємо. І в нас знову дзвіночок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Здравствуйте. Здравствуйте. Я бы хотела узнать по поводу субсидии. Значит, у нас прописано 3 человека в квартире. Муж не работает и вообще на данный момент он не живет с нами. Я с сыном. У меня зарплата, я работаю по договору. Ну и сын. То нам полагается субсидия, стоит мне этим заниматься или нет? А сыну сколько лет? 30, но он работает, все, зарплату тоже получает. Ну, это как бы тот же самый вопрос, который звучал до этого. В данном случае сказать, получается у вас субсидия или нет, это нужно видеть ваши доходы. Если не проживает с вами муж, и он, ну, как зарегистрирован, нужно подтвердить, что он, на каких основаниях он с вами не проживает, где он. То есть снять его в предприятиях, которые предоставляют услуги, снять его с, ну, с учета. Скажем так, что если вас... Зарегистрировано двое, а проживает фактически, зарегистрировано трое, проживает фактически двое, его снять с оплаты и назначать субсидию на двоих. То есть рассчитывать, для начала рассчитать субсидию на двоих. Поэтому, а если у вас есть счетчики, то здесь вообще проблема как бы снимается. А вот то, что работает по договору, имеет значение по договору или оформлено? Да, человек значения здесь не имеет. В данном случае в заявлении человек указывает свою заработную плату за предыдущий год, где он работает и как он работает. Ну, эти данные потом будут проверяться. В течение 2 месяцев эти данные соцзащита проверяет. И если есть какие-то неточности, это будет сделан перерасчет. А если есть скрытие доходов, то в данном случае при заполнении заявления все видят, что есть обязательство, что в случае, если скрытие доходов обязуется вернуть субсидию в двойном размере, то есть это видят все при заполнении заявлений. И если скрывается какой-то конкретный доход, вот в данном случае, если человек пенсионер, получает еще заработную плату и указал только пенсию, а зарплату не указал, в данном случае это скрытие доходов. Если же человек, предоставляя свои доходы за предыдущий год, ошибся просто в сумме, это считается просто как неточность. Она будет устранена и сделан перерасчет по фактическим сверенным данным. Спасибо вам за ответ. Мы слушаем следующий звоночек. Здравствуйте. Добрый день.
Добре. Ми вдвох чоловіком інваліди, пенсіонери, отримуємо мінімальну пенсію по 1049 гривнів. Але мали депозити в банках. Банки зараз всі розпалися. Дельта-банк, Імекс-банк. Як ми можемо оформляти субсидію? В любом случае вы можете обратиться за субсидией. В любом случае. Вот на сейчас вы задаете вопрос в прямом эфире. Ответить конкретно да или нет я не могу по каждому случаю. Рассчитать право ваше на субсидию. Поэтому я рекомендую всем обращаться в управление соцзащиты со своими документами, с заявлениями. И специалист по каждому конкретному случаю даст вам ответ. Ну а вообще при расчете субсидии даже не в конкретном случае, вообще как-то учитывается депозиты наличие? Да, учитывается. И что там говорится в депозитах? В депозитах, ну, насколько взят депозит, насколько он оформлен. Угу. И этот доход от депозитов также учитывается? Тоже берется, да. А при этом, если банк распался и дохода не существует? Ну, банк распался, допустим, в этом году, да, мы говорим о предыдущем uh-huh. годе. Если есть возможность подтвердить о том, что депозит был в прошлом году, то он будет учитан, учитан при расчете субсидий. Но это же может не такая прям сумма, быть, да, которая повлияет на назначение конечно, субсидий. Конечно, она может правильно? Быть, может влиять, а может и не влиять, в зависимости от размера. Ясно. А у нас следующий звоночек. Доброго дня, мы вас слушаем. Здравствуйте. У меня такой вопрос. Наш сын сейчас уехал за границу, работает, живет за границей. А он у нас приписан. Как нам быть в таком случае? Но он не проживает. Могут местные власти дать справку, что он не проживает реально? У нас же було подібне питання, але все ж таки ще раз озвучимо, да. Тому що раз воно виникає, значить не почули. Ну, в даному випадку, якщо людина пересікає, скажімо так, границю, ці дані залишаються. Якщо є підтвердження о том, що він пересік границю і не возвращався обратно, це є можливість розглядати, що його в предыдущий год не було, і не брати його в состав сім'ї. Но очень много обращений у нас вот по таким вопросам, что дети выехали за границу, работают и уже долгое время там проживают, и родители, которые здесь остались, они не могут их снять со счетов, угу. То есть они их не могут выписать по причине того, что это жилье, которое они хотят таки оставить этим детям. Поэтому в данном случае ситуация такая. Если сын может предоставить документ о том, что он находится и работает за границей, это и будет основанием того, что вы сможете с этим документом обратиться в соцзащиту и в дальнейшем обратиться в предприятие, которое предоставляет услуги, для снятия его с количества членов семьи, которые зарегистрированы. Дякую за питання. У нас наступний дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Добрий день. По правилам существующим ми подаем декларацию о доходах за прошлый год. Но у меня, например, круто изменились мои доходы, потому что с 1 апреля я вышла на пенсию. И теперь у меня доходы только пенсия, зарплаты нет. Как быть? Как в декларации подавать сведения о доходах? Спасибо. Декларацию подаете, заполняете доходы за предыдущий год. Если вы пошли на пенсию в этом году, то при последующем перерасчете у вас будет уже взята пенсия. А так как вы обращаетесь сейчас, то вы только назначили пенсию с апреля месяца. Право на пенсию вы получили в этом году. В прошлом году вы были работающим. То есть подаете доход. Через какое время можно обратиться в соцзащиту для перерасчета следующего? Субсидия сейчас назначается на год. На год. Есть, на год, да. То есть через год через можно год только можно, будет да. обратиться, чтобы изменить? Да, и обращаться нужно только в том случае, если что-то изменилось в семье. И если что-то меняется, то ли в составе семьи, то ли человек приобрел какую-то покупку больше 50 тысяч, он должен, это тоже прописано у нас в заявлении, он должен об этом сообщить в течение месяца управления соцзащитой. Это не для того, чтобы эту субсидию, которую мы назначили, пересчитать. Это для того, чтобы на следующий период мы уже были и знали, что в данной семье есть изменения.
для нас. Дякую. А в нас наступний дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Добрий день. Добрий день. Пожалуйста, у мене ось такий вопрос. Я в своє время поміняла квартиру, прописалась. Мені обіцяли, що випишуться з квартири. Там, получается, взрослый бывшего, значит, владельца сын, и он еще своего сына прописал. Где они сейчас в настоящее время находятся, я не знаю. Знаю, что малолетний вот этот сын, который ко мне отношения никакого не имеет, он ходит в школу совершенно в другом районе города Николаева, Николаевской области даже. Где этот отец, найти мне его тоже невозможно. Я, конечно, сейчас решаю вопрос через суд выписать их, но вы понимаете, это очень долго. Как мне быть? Я пенсионерка, понимаете, у меня счетчики стоят. Ну что ж мне теперь делать? Вот подать на субсидию, мне потом скажут, что я как бы сокрыла доход, ну, членов, которые там прописаны, но они не проживают там. У меня есть справка о том, что вот этот ребенок учится в другой, ну, в школе там, которая не относится, значит, к Николаеву. А где этот его папа, я не знаю. Как мне его найти, понимаете? Дякую вам за питання. В даному випадку тільки суд може рішити о том, що виписати цих людей з вашої площаді. Поэтому пока вы не приведете в порядок, в соответствие документы свои и документы в предприятиях, которые предоставляют услуги, субсидия рассматриваться не будет. Почему? Потому что в данном случае, когда человек подает заявление, пишет декларацию, указывает в декларации все данные за прошлый год, идет сверка. В данном случае сверка не пойдет, потому что в предприятиях без вашего ведома, без документов, не будут сняты с оплаты эти граждане, которые прописаны. Поэтому в данном случае вам нужно приводить документы в соответствие. Дякую за відповідь. На жаль, бувають такі випадки. Отже, далі в нас знову питання. Доброго дня, ми вас слухаємо. Алло. Да. Здравствуйте. А скажите, пожалуйста, я вот сама, мне нужно брать же эту справку о составе семьи и в пенсионном фонде за год зарплату. Если я сама не могу пойти, я с палочкой хожу, может за меня пойти племянница с моим паспортом взять и с идентификационным номером взять вот эту справку? Справку о размере пенсии, если я правильно поняла, вам брать вообще не нужно. Размер пенсии соцзащита берет, пенсионный фонд ежемесячно предоставляет базу данных для назначения как субсидии, так и всех детских помощей. Поэтому эту справку не нужно вам идти в пенсионный фонд, чтобы конкретно ее взять. Она будет взята. Единственное, что вы, когда будете заполнять документы, вы должны в декларации прописать, что вы получаете пенсию и размер пенсии. Пускай даже вы напишете его неправильным, если вы напишете его приблизительным. Он будет сверен и сверен очень быстро. А справка о составе семьи, о которой говорилось, она вообще нужна? Она вообще не нужна. Она вообще не нужна при назначении? Да. Вы должны сдать только заявление и декларацию. В заявлении и в декларации главное, чтобы вы все правильно прописали. Дякуємо. И мы спробуємо відповісти ще на одне питання. Будь ласка, ми вас слухаємо. Алло? Немає питання? Хотілося ще на одне питання відповісти під кінець ефіру, але щось не вдалося нам. Дякуємо за ваші питання, дякуємо, Таміла Володимирівна, за всі відповіді. Звісно, що питань дуже багато. І ще раз зверніться до наших глядачів, що треба робити у своєму окремому випадку, якщо виникають якісь питання, куди звертатися. Звертатись до районних управлінь соціального захисту населення. Якщо це сільська місцевість, там працюють фахівці соціальної роботи, до яких теж можна звернутися, які обізнані, вони нададуть консультацію, заповнять заяву та декларацію, допоможуть заповнити заяву та декларацію. В даному випадку, якщо не вирішується питання на районному рівні чи міському, звертайтесь до обласного департаменту. Звертайтесь за телефонами 24-01-62. Дякуємо, Таміла Володимирівна Сербульова сьогодні була з нами, заступник директора департаменту соціального
захисту населення облдержадміністрація. А ми прощаємося наразі з вами, залишайтеся на нашому каналі. У нас дуже багато корисної інформації для вас завжди. До побачення, до нових зустрічей.